обласному центрі продовжують ліквідовувати наслідки ракетних обстрілів 10 лютого. Як самотужки це роблять містяни? Жителі обласного центру вимагають відновити будівництво житлового будинку. Чому затримують та коли відновлюватимуть роботи? Не зміг полетіти у теплі краї. У Хмельницькому прихистили пораненого лебедя. Вікна ззаді повибивало насквозь, вже стекла повилітали з боку, двері вхідні вон вибило, взагалі вирвало і вибило. На криші, та вон вагонка ще висить повибивано. Ну, от таке, це вже не перший раз, четвертий раз вже. Хмельничанка Тетяна Гура розповідає про руйнування, що зазнав її будинок внаслідок масованого ракетного удару 10 лютого. Наслідки обстрілу, розповіла, ліквідовують самотужки, утеплюють вікна пінопластом і закривають плівкою. Будемо чекати перемоги, а тоді вже буде міняти вікна, бо вікна треба міняти всі. Пластик повиривало, порозривало замки. Протягнув раз, став випиваєш, став випиваєш. В одному з навчальних закладів міста демонтують пошкоджений вибуховою хвилею склопакет. Штатик теж там, значить, забирає штатик, підтягує. Ми вже от рами демонтували і далі будемо це проводити, якби демонтаж, виріжемо розмір скло і будемо монтувати, типу, що все було ціле. Інший склопакет тут закрили плівкою. Загалом внаслідок ворожого обстрілу в цьому навчальному закладі зіпсовано 17 вікон. Більшість із них – старого зразка з дерев'яними рамами, розповів керівник закладу Василь Селізар. Там, де могли, швидко усунули це все і плівкою закрили, де могли, закрили склом, але на сьогоднішній день у нас є скло. Нам за кошти, виділені міською владою, замінили вікна раніше, і ми використовуємо зараз, будемо використовувати це скло, яке з тих бувших вікон. У майбутньому, за словами Василя Селізара, в навчальному закладі планують повністю оновити вікна. Нам сказали, що будуть виділені кошти, повністю замінимо ті старі рами на нові рами, пластикові рами. Зараз ми склали акт пошкодження, надаємо відповідну дані, цінову пропозицію. Аби отримати компенсацію за пошкоджене майно внаслідок ворожого обстрілу, спершу необхідно отримати акт обстеження. Для цього треба написати відповідну заяву на ім'я міського голови, розповів його заступник Василь Новачок. Спеціальна комісія створена при міській раді, яку я очолюю, виконує обстеження, описує всі пошкодження, видає мешканцю. Потім мешканці можуть реєструватися в дії для того, щоб через дію вимагати відшкодування. Саму процедуру відшкодування поки що держава не узгодила. Василь Новачок говорить, яку допомогу можна отримати від міста в разі пошкодження житла. Люди, до прикладу, пошкодження отримали, які ми можемо відновити силами комунальних підприємств, замінити скло в дерев'яних рамах, якісь робити відновлення десь покрівлі шиферної. Власне, тоді з матеріального резерву Хмельницької міської ради виділяються матеріали, і силами комунальних підприємств здійснюються ті ремонти. Збитки, отримані внаслідок ворожого ракетного обстрілу в Хмельницькому 10 лютого, за словами Василя Новачка, ще підраховують. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 12 січня цього року поблизу Білогірівки Луганської області загинув Дмитро Біньковський з Кам'янця-Подільського. Чоловік був розвідником, йому було 30 років. Цю інформацію повідомив Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Про час та дату поховання повідомлять додатково. Стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця В'ячеслава Ковальчука. Воїн загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Чоловік родом з села Хвощівка, 1976 року народження. Цю інформацію підтвердили у березні Діївській територіальній громаді. Прощатиметься з В'ячеславом 14 лютого. Станом на 13 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 138 340 російських військових. Противник втратив 3283 танки та 6492 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 2290 артилерійських систем, 465 реактивних систем залпового вогню та 234 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 296 літаків,
літаків, 2007 безпілотних літальних апаратів та 286 гелікоптерів, 5150 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 217. За 355 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 857 крилатих ракет. Місяць-етаж. Гроші почали з 21-го році вложувати, вже 23-й. Ми знімаємо квартири, виплатили. Люди чекають гроші на квартири. Пайовик Інна Слободян – одна з 18 людей, які звернулися до забудовника з вимогою відновити будівництво житлового будинку на вулиці Північній у Хмельницькому. За словами жінки, ці люди уклали договір про будівництво багатоквартирного будинку. Його розпочали зводити у 2021 році. Зараз будівництво не проводиться. Вже лютий місяць 23-го, на етапі стройки тільки перший поверх вистроєно. І до кінця 21-го року виплатили 100% внесок, тому що кожна інфляція була збільшено ціни за квадратний метр. Як сьогодні нам представники говорили, що вони нічого не збільшують і матеріали дорожчують. Але відповідно і ціна, коли є інфляція, піднімається курс валюти, долара, відповідно і сума перераховується за невиплачені квадрати. Хоче, аби відновили будівництво та назвали період його завершення, пайовик Катерина Пасічник. Жінка зачитує пункт договору, де були вказані попередні терміни. Орієнтовно в термін до кінця 4-го кварталу 2022 року зобов'язується завершити роботи з будівництва квартири. Ми розраховували вже хоча б щось, хоча б коробка, що була. Ну, тобто по договору взагалі мав бути зданий вже цей будинок. Тому на даний момент немає взагалі нічого. Людей немає, тобто ми там поряд проживаємо, ні, роботи не ведуться. То людей немає, то люди відпросились, поїхали в село, то ще якась причина, то немає бажаючих, тобто на будівництві нема кому працювати. Заступник директора фірми-забудовника Віктор Островський розповідає, будівництво призупинили через ковідні обмеження та воєнний стан. Обмежило співпрацю, економічні стосунки з нашими поставщиками будівельних матеріалів. Друга причина, на жаль, це війна. Це брак кадрів, тому що багато людей було призвано, багато людей звільнилося. Ряд уже таких супутніх проблемних питань, так само пов'язаних із подорожчанням матеріалів, будівельних матеріалів. Віктор Островський каже, будівництво цього об'єкта відновлять після завершення іншого. Це, за його словами, планують зробити у березні. Ми виконали під ті кошти, які були зібрані, які внесли люди, самі дорогостоящі, дороговартісні будівельні роботи. Це всі земляні роботи, забиття свай, монтаж подвалів, перекриття і зуміли побудувати перший поверх. Вирішили сконцентрувати всі сили і пооб'єктно, значить, добудовувати і здавати. Термін здачі будинку – кінець другого кварталу 2024 року. Більшість людей, які прийшли, розповідає пайовик Валерій Балан, заплатили всю суму за житло. Раз 100%, 100%, 100%. Ні, секундочку. Пожалуйста. Ой, у мене є бумага. Що ви хочете конкретно? Зачем це все? Ми хочемо, щоб стройка... Цель яка ваша? Щоб ми здали нашу квартиру. Валерій Балан говорить, повну суму за будівництво житла оплатив і він сам. Чоловік показує місце будівництва. Це об'єкт, який мав здаватися у 2022 році. Ми можемо бачити на самом ділі на місці, який є навіть два етажі. За два роки, який було построєно, це наш забудовник. Один етаж, і то не повністю, а другий етаж, то вже можемо бачити, це за два роки. Щодо питання будівництва багатоквартирних житлових будинків, розповідає адвокат Андрій Місяць. Якщо взагалі говорити про будівництво, є кілька способів участі особи фізичної своїми грошима в будівництві багатоквартирного житлового будинку з метою отримання квартири. Це може бути через фінансову установу, це може бути, як зараз роблять, через так званий кооператив, що є не зовсім вдалим рішенням для цієї людини. Так ось, це є не що інше, як цивільно-правові зобов'язання. Якщо по договору є цивільно-правові зобов'язання якоїсь юридичної особи перед людиною, вони, звичайно, мають бути виконаними.
То, що там зараз воєнний стан і так далі, можна говорити про звільнення в певних випадках від відповідальності. Ну, як ж це не звільняє виконання зобов'язань. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький. На річці Південний Буг лебедя, що ходив кригою, побачили місцеві жителі і зателефонували на номер телефону комунального підприємства «Парки і сквери», розповідає інженер Тарас Панасюк. Він знесилений, не може летіти. Ми приїхали, да, дійсно по льодові ходив знесилений лебідь, але він довго ходити не міг, він пройде і присяде, пройде і присяде. І ми його забрали в зоокуток, його нагодували, зразу напоїли. Птах – дорослий самець, якому більше року. Його поселили до молодших за віком лебедів, які мешкають в зоокуточку. Прийшов ветеринарний лікар, оглянув його і зауважив, що в нього є на крилі рана, але яка вже була давно, і вона вже загоїлась. За його словами, можливо, через рану знесилений птах не зміг вчасно восени вилетіти зі своєю зграєю на південь і через це опинився взимку на кризі. Скоріше всього, десь в нього була рана ще, може, з осені, і він не зміг правильно підготуватися і вилетіти разом з цими лебедями в теплій краї. І тут залишився, і, може, спробував був летіти далі, але не вийшло. До товариства місцевих лебедів, що мешкають в зоокуточку, лебідь звик швидко та перебуватиме тут до весни, каже Тарас Панасюк. Далі в теплу пору року вирішить, чи залишатися тут, у Хмельницькому, чи відлетіти. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Перше командне місце здобули хмельничани на зимовому чемпіонаті України серед дорослих із кульової стрільби в праві ГП-12. Стрільбі по рухомій мішені, швидкого і повільного бігу з гвинтівки з оптичним прицілом. Жіноча збірна області стала бронзовою призеркою змагань у цій вправі. Золото у вправі ГП-12 в особистому заліку виграв майстер спорту України міжнародного класу Денис Баблюк. Срібло взяли заслужений майстер спорту України Ігор Кізима і майстер спорту міжнародного класу Анастасія Савельєва, розповів заслужений тренер України з кульової стрільби Петро Бардецький. У вправі ГП-11А стрільбі по рухомій мішені змішаного бігу з гвинтівки з оптичним прицілом переміг Ігор Кізима. Срібло здобув Денис Баблюк. У вправі ГП-11А бронзу здобула майстер спорту України міжнародного класу Маргарита Тарканій. Загалом за нагороди чемпіонату змагалися 252 спортсмени з 15 областей України. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Універсальний номер служби порятунку – 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.